Доброго вечора. Це програма «Прайм Аналітика». Наступну годину з вами я, Дмитро Василець. Зі мною у студії експерт із питань безпеки Сергій Шабовта. Вітаю вас. Добрий вечір. Та професор Інституту журналістики, медіаексперт Микита Василенко. Вітаю вас. Вітаю, вітаю. Найближчим часом поговоримо про таке. В Ірані заарештували кількох осіб, причетних до збиття літака МАУ. Що стало відомо про космічні зарплати депутатів та чиновників? Чи користувався президент Зеленський літаком Медведчука? В Ірані заарештували декількох людей, причетних до трагедії українського літака Boeing 737 під Тегераном. Про це повідомляє агентство Reuters. Втім, деталі не озвучено. В Ірані лише вказали про арешт, цитую, деяких людей за їхню роль у катастрофі українського літака. В своїй черги президент Ірану Хасан Рухані заявив про намагання влади розслідувати обставини трагедії якнайшвидше, і задля цього, за його словами, має бути створено спеціальний суд. Нагадую, літак міжнародних авіаліній України, який 8 січня рушав з Тегерану до Києва, невдовзі після виліту зазнав катастрофи. Загинули 176 осіб. 11 січня іранська сторона офіційно визнала, що літак міжнародних авіаліній України збили їхні військові. Пане Сергію, як ви вважаєте, отакі заяви іранського керівництва, вони все ж таки свідчать про те, що вони розуміють, хто за цим стоїть, і вони покарають дійсно своїх військових? Це чи там проблема глибше, і ми будемо ще дуже багато часу різні версії цієї трагедії обговорювати, тому що ми знаємо, що там дуже багато таких цікавих фактів. Наприклад, ну, людина, яка без голосу просто знімала небо, якраз коли ракети влучали у літак. Ну, тобто це дуже схоже на те, що це планувалося. Тому що, ну, я чомусь не бачив на вулиці Києва людей, які просто знімають окремий шматок неба вночі. Ну, по-перше, ми розуміємо, що в значній мірі трагічна ситуація, яка сталася от загибелю нашого літака з такою неймовірною кількістю людей на борту, вона як каталізатор спрацювала взагалі на внутрішню ситуацію в всьому Ірані, і чимало проблем, які там і накопичувались не один рік. А з іншого боку, щось дуже знайоме нам починає от бачитись, коли ми починаємо аналізувати і вспоминати там ті ж кольорові революції там на півночі Африки, де ціла низка арабських держав по одному і тому сценарію, значить, руйнувалася і зараз досі не може вийти із тої кризи, яка утворилась. І, мабуть, самим ярким через тих держав, серед тих держав є, на мою думку, Лівія. А з іншого боку, от саме конфлікт, який був загострений з вини Сполучених Штатів Америки, тому що вбивство, однозначно рішення Трампа генерала Сулейманіда, причому на території Іраку, про який навіть Ірак і його уряд не були зовсім повідомлені, він спровокував відповідну реакцію. І саме вона стала притечею от тої трагедії. Я, ви знаєте, тут якраз не склонний шукати якісь постановочні моменти от в усьому цьому. Я можу допустити і безглузді достати надії військових, хоча в мене саме, от як у експерта, як у людини, яка має чималий досвід служби, виникає немало питань, оскільки, наприклад, я розумію, що самі комплекси ПВО, вони обладнані сьогодні класифікатором цілі, які в абсолютно автономному режимі мають спрацьовувати і розуміти, що за ціль. Це перше. По-друге, це саме відсутність зв'язку. Тобто керування ситуацією практично не відбувалося, і все було віддано зі слів керівництва військового, в першу чергу, на розсуд одного оператора, який там перепуганий тим, що йому об'явили, що він вже в стан війни переведений, мав там 5-10 секунд максимум на прийняття рішення. Він був абсолютно зомбований думкою про те, що він відповідає за убезпеченість одного із об'єктів військових, надсекретних, як вони його називають, і тому от рішення так приймалось. Коли починаються всі рухи після того, як трагедія сталася, зрозуміло, і навіть затримка
оскільки поки самі військові там очухувались і приймали рішення, як і в якій формі доповідати керівництву держави. Після того це так само треба було собі, як то кажуть, перемолоти і відтворити ту версію, яка би спрацювала із точки зору там логіки дипломатичної тактики, щоб зняти в певній мірі, от вибачившись і сказавши, ну що так от сталося. Тому я не думаю, що, знаєте, треба вишукувати деталі от в тому, що хтось щось знімав. Ну, можливо, можливо. Ну, навіть знайшли і відеомоніторинг, який десь штатно стояв і так само захопив якийсь край, значить, і бачив нібито момент влучення. Треба зрозуміти, що ми інколи, знаєте, нам здається, що, ну, от ви не бачили ніколи на Хрещатику, значить, тому ж не знаємо, що коли розслідуються злочини, то інколи такі неочікувані рішення там попадають в полі зору саме там слідства, і дякуючи абсолютно там людині, яка в абсурдний момент кудись подивилася або щось знімала, викриваються певні речі. Я думаю, що принципово, от, як з моєї точки зору, ми знову бачимо, як абсолютно така гуманітарна трагедія, тому що загинули цивільні люди, цивільний літак, він попав під обстріл, і дуже мало надається наголосу і такому, знаєте, домінантному баченню, що головним винуватцем цієї трагедії є Сполучені Штати Америки. Він стільки років вони тримаються в цій зоні. Вони абсолютно цинічно себе повели і от по відношенню до того ж Іраку. Ну, практично з 2002 року там тримаються на свій розсуд, і вони навіть зараз заявляють, що вони збираються звідти виводити свій військовий контингент, не дивлячись на те, що все керівництво і парламент прийняв таке рішення. Це, на жаль, от, знаєте, ми колись з залаштунками спілкуємося, я кажу, ви знаєте, раніше мені здавалось, що от в курсах політичних наук вислів, що Сполучені Штати Америки то є світовий жандарм, це є певний штамп. Я на сьогоднішній день розумію, що це дуже, якщо і штамп навіть, то це штамп дуже влучний. Тому що ми бачимо сьогодні намагання домінувати в Європі, причому прикриваючи абсолютно свої економічні інтереси політичними заявами з посиланням на убезпеченість або щось. Хоча вони абсолютно ж вирішують свої особисті проблеми. Тому я думаю, що треба більш спокійно ставитись. Для нас головне, що все ж таки ми пізнали істину. Головне, щоб все ж таки більш-менш прозорість, яку ми можемо очікувати від ситуації, вона дійсно показала, що можна було уникнути, які механізми мали би спрацювати в такий спосіб, щоб такої біди, ну, як мінімум, там іншого разу так не сталося. Дякую. Пані Микита, от, пане Микита, як ви вважаєте? Тобто, ми дуже таку цікаву ситуацію спостерігаємо і розуміємо, що навіть якось дуже дивно, що саме тоді збили український літак. Не вважаєте ви, що це все ж таки сталося тому, що певним світовим жандармам повинно, вони хотіли просто понизити рівень напруги і таким чином з вашого дозволення я буду відповідати не як професор відомого інституту, а як медіаексперт і професор, тому що я виражаю своє мнение, мнение своїх експертів, воно, як правило, не сходиться з офіційним, тим більше, що офіційне мнение у нас, извините, мнением сложно, считать его сложно. Итак, я соглашаюсь со своим коллегой визави о том, что американцы ведут себя, как полагается, жандарму, причем пьяному, причем глупому, причем, если вы проведете параллели, то любой президент, который претендовал на второй срок, начиная от нашего любимого в кавычках Буша и заканчивая очаровательным Обамой, начинал агрессию в другой стране, чтобы быть избранным. В частности, Трамп не сделал ничего нового. Он убил второго по важности лидера Ирана на чужой стране. Мне говорят, это не агрессия. Я говорю, что это?
Тогда это теракт, если вам угодно. Я доктор филологии, извините, я привык к формулировкам. Ну, до речі, іранський парламент, іранське керівництво визнало наразі США, військових США та Пентагон терористичною організацією. Це, не сомневайтесь, да. Ну, особенно тут урок личности истории, надо почитать Карлейля, я его тут цитировал, это британский историк 18-го столетия. Он говорит, что многое в истории зависит от этих. Вот, в частности, уважаемые друзья, я никак не могу отказать себе в удовольствии прочитать фразу, что в 18-м году главный редактор «Киевской мысли» Чайковский написал: «Гетманство началось в Украине как оперетта немецкого венского изделия, кончилось как тяжелая драма. Почему бы лет спустя 100 лет Шоумену не стать президентом этой затянувшейся оперетки?» Эта оперетка кончится кровью. Вот я читаю прекрасный материал, кого это интересует, Алена Ксантополус, «Слуги чужих господ». Зайдите, Алена Лыпань или Алена Ксантополус. Она говорит, цитирую, она прозаик и очень хороший, она говорит, страна, которая на грани призрачного бытия и исчезновения. Другой, не менее хороший, известный политолог, говорит об угасающей стране. Я говорю о стране, которая распадается и уверенно идет к гражданскому конфликту. Поэтому нас избрали жертвой. У меня был военный журнал, повторюсь еще раз в этой аудитории. У меня был журнал, который выпускался в 90-м году для солдат и офицеров армии Советского Союза, самой большой армии в мире после китайской, которая распалась. Они искали себе работу. Я выпускал им журнал для наемников. Они все поехали в Африку, они все поехали к Каддафи, они все поехали в Латинскую Америку и так дальше. Многие из них выбились люди, сейчас они среди моих экспертов. Постаревшие, помудревшие, поматеревшие. Первый же день, первый же эксперт, не зная о том, что я к нему позвоню, написал: «Я не верю в катастрофу от слова вообще», когда наш убогий МИД начинал рассказывать, что это же, конечно, катастрофа. Вот, я не верю от слова вообще. Дальше. Уже сегодня мне позвонил один из тех экспертов, который все это анализировал, говорит, мне позвонил наводчик ТОРа и говорит, это надо быть полным идиотом, но никак не персом, у которых свои танки и свои перехватчики уже. Там идиотов не садят за пульты ТОРа, чтобы отличить гражданский объект от крылатой ракеты, гражданский самолет. Более того, там существует специальная кнопка, как ты назвал ее. То есть ее переводишь, когда ты видишь большую цель. Цель сразу определяется на экране, и 5 секунд или 10 достаточно, чтобы различить крылатую ракету от этого, от большого самолета. Более того, Штаты закрыли воздушное пространство за 2 часа. Тем не менее, самолеты других авиакомпаний, почему же их не сбили? Как официальная версия, иранцы ожидали атаки крылатых ракет. Она не состоялась, как в ответ на обстрел с изумительной точностью, что подтверждает высокую боеспособность Ирана. Они не попали ни одного этого. Более того, когда они стреляли по баракам, то по мастерским, то ракета попадала точно в цель, точно в центр. Дабы никого, не дай бог, не поранить там. Угу. Царапинки не сделать американцам. Удивительное единообразие попадания ракеты опасно. Вот, поэтому это была провокация со стороны Трампа. Трамп преследовал свои интересы. Безусловно, кто-то еще включился в эту историю, борясь против стражей исламской революции. Самого мощного, проведите пример с Украинской национальной гвардией, самого мощного объединения в Иране. Хоть там 400 тысяч человек, у нас, конечно, меньше. И для того, чтобы нейтрализовать этих стражей. Удастся это или нет? Значит, существует древнегреческий принцип перипатии. О нем писал много Аристотель. Ты начинаешь, я девочкам объясняю, говорю, вот ты хочешь замуж за высокого красивого блондина, выйдешь за лысеющего брюнета. Или наоборот, за брюнета выйдешь за лысеющего блондина. То есть то, что ты хочешь в процессе достижения цели, претворяется в твою противоположность. Трамп хотел одного – расколоть Ирак, Иран, заслужить себе плюсы на выборах, получил прямо противоположное. Иран, Ирак, Южная Корея. Это само собой. И Афганистан началось движение. Сплотились в борьбе против американского империализма. На Украину и на начхать. Это жертва, понимаете? Зачем они сбили этот самолет? Ну, тут уже тема для другого, более предметного. Я тут не владею материалом. Поэтому я возвращаю вас к материалу. Там Ольга Ксантополос. Там более чем больше фактов. Но я повторяю. Всегда страдают слабые. Всегда страдают слуги. Из хама не будет пана.
У нас не будет армии, у нас не будет культуры, у нас не будет государства. Когда Дроздовский умер в 19 году, легендарные дроздовцы, Белая гвардия, Белое движение, вел своих добровольцев в атаку, он не говорил, мы сражаемся за императора, он не говорил, мы сражаемся за белое дело. Он говорил, мы сражаемся за культуру. Поэтому сейчас вопрос стоит о том, будет ли Украина на мапе світу, как у нас принято говорить, или нет. Будет у нее культура или нет. Вот. А чем повязано падение літака с этими питаниями? А это самое прямое. Понимаете, уровень цивилизации определяется уровнем культуры, это раз. А мощь государства определяется мощью его армии, это два. Посмели бы они сбить иранцы или так, самолет наш, и посмели бы они долго, так сказать, мымриться и говорить, что он случайно упал, если бы они знали, что мы можем нанести ответный удар. Во-первых. Во-вторых, давайте разберемся, кто виноват. Что, сбивали наши самолеты в Иране? Нет. Когда начали сбивать? Когда начался бардак в связи с американским покушением на второго человека Ирана. То есть они привели средства ПВО в боевую готовность. Виноваты Соединенные Штаты Америки, а руководство страны 2, которое допустило, припустилось о помылке, не закрыв воздушное пространство. Я напомню, что товарищ Богдан, товарищ господин, в кавычках, Богдан и господин начальник СБУ не были присутствуя, как его там, молодой парень. Баканов. Да, который получил за месяц до назначения звание лейтенанта. Они не были присутствующие на заседании президента, который создал это. Товарищи, двух первых лиц, которые за это ответственны, нет на заседании. Где они? Да они отдыхают. Они загорают. Тут ваши самолеты сбивают. Но что, они не имеют права загорать? Понимаете? Поэтому самое прямое следствие – это ослабление власти и бодрое… Ну, одни говорят угасание, вторые говорят фрагментация и война. Как хотите, так воспринимайте. На дурных и больных всегда воду возят. Это трагически проявилось во время сбития этого самолета. Еще раз повторю, вы не забудьте, что Иран когда-то покупал F-14, когда-то покупал Торы. Все это у него свой истребитель-перехватчик, как у Бразилии, бедный, несчастный. Мы думаем, что они бедные, да? Вот. У них опытные эти. Там что-то не так. Понимаете, почему сбили именно наш самолет? Там что-то не так. Когда цели поднимались и до нашего самолета. Дякую. Пане Сергію, ми наразі вчора, позавчора читали новини, і там генпрокурор України Рябошапка заявляв, що вони відкриють кримінальне провадження щодо випадку з трагедією літака і будуть притягати, я так розумію, когось до відповідальності. От з вашої точки зору, це що? Як це прокоментувати? Ну, по-перше, це, як я розумію, це така показова дія, щоб народ відчув, що все ж таки є Генеральна прокуратура, яка намагається побачити навіть можливі якісь проблеми в організації української сторони. Я, до речі, хотів би, от у нас завжди така цікава розмова. Слухайте, а що не зробила українська сторона? Ну, коли ви вже знали, вночі ж, ну, вся інформація по лінії МЗС, вона ж цілодобово йде. І коли ми вже знали про цю атаку на американські бази на території Іраку, подивитись і узнати, що у нас є один наш борт, який запланований на ранок вилітати, ну, то треба було негайно прийняти рішення. І через всі канали, починаючи від нашого посольства, яке там є, і закінчуючи керівництвом МАУ, зробити все, аби літак стояв до окремої команди. Тому що, да, ну, кожна держава, вона на свій розсуд приймає рішення, закривати чи ні. Ви знаєте, я був одним з тих, кому от мені дуже строго навіть висказувало, ну, коли сталася трагедія з бортом MH17, я сказав, перша провина на Україні, вона відповідала за убезпеченість повітряного простору, але диспетчер українських по лінії Украероруху повів прямо в зону бойових дій, де ми самі абсолютно 100% знали, що там в цей час відбувається військовий конфлікт. Ну, ми це так промовчали, ми розповідали, що не ті ешелони, не так і не тут. А тут ми зараз зайняли абсолютно іншу позицію, то як же це так? По-друге, я думаю, що ви знаєте, от не все, от питань насправді чимало.
Я їх адресую до української сторони. Мені не зовсім зрозуміло, чому кілька діб не було жодного коментарю от про цю годину затримку в аеропорту. Вже тільки після того дуже мляво від МОУ пролунало, що це якась була штатна ситуація з перевантаженням борту. Але дві доби, як мінімум три, про це не було розмови відкритої. Вдруг про це сказали. От третє, мене неймовірно здивувало. Я подивився, скажімо, інтенсивність експлуатації борту, який загинув 752-го, починаючи з 1 січня. Та він постійно літав, він облітав, мені здається, 5 міст в Європі. Він більше 2 годин не стояв. І слухайте, і коли мені говорять там, що та це ж такий новий літак, я слухайте, ну скажіть мені, будь ласка, як ви ставитесь до легкового автомобіля, якому вже 3 роки? Ну ви його новим ніколи не назовете. А і літак так само навічна конструкція, в ньому щось могло виникнути. І коли журналісти навіть прорахували і побачили, що єдине вікно, в межах якого мог бути той самий дуже якісний техогляд і техобслуговування, це був один відрізок часу, здається, з 4 січня на 5, з 18 годин 4 січня до 8 годин 5-го. Якщо мені хтось розкаже, що цей відрізок часу, да ще вночі, це якраз той час, коли дуже якісно мов би бути доглянути літак, який значить, постійно і дуже інтенсивно експлуатується саме тому, що він саме новий в парку мав. Ми ж бідні, у нас більшість операторів, вони ж закупають вже так, знаєте, літаки, які на грані фолу є. Насправді. То треба речі визнавати. І тому мені здається, що якщо Генпрокуратурі достане дійсно ума, і Зеленський з цього ж приводу зробив, що незалежно від того, які будуть висновки, ми все одно перевіримо парк цивільної авіації, який є у нас в Україні, щоб переконатися, хоча б, що він там справно у стані. Дякую. Але дуже боюся, що це може залишитись лозунгом, як у нас багато разів було і в інших ситуаціях. Дякую, у нас є телефонний дзвінок від нашого телеглядача. Вітаємо вас, ви в ефірі. Добре, студія. Доброго вечора. Пенсіонер Юрій з Краснодона. Так, так. От у мене вопрос по самоліту. Там повністю все осматривалось американськими спутниками. От як говорять, і все це. А чому американці не виложили на снімка со спутника или там это, а просто на какой-то відеотелефона ну... Все. Скажите, пожалуйста. Добре. Пане Микита, як ви можете прокоментувати? Ну, это пан Сергей Лучи, но я хочу спросить, первое, это вопрос к американцам. Второе, я вспомнил, как этот парень, который говорил, звонил моему эксперту, служил на турах. Он говорит, там специальный флажок есть, для того, чтобы повернуть этот флажок, перевести его с режима борьбы с низколетящими целями, скажем, крылатыми ракетами. Она же 200 метров идет. Вот она на церкви идет. Ее вообще не... Ее видно глазами. И самолет, который на 2000 Боинг. Ничего себе можно спутать. Надо этот флажок... Это говорит, еще секунда две. Он сознательно это сделал. Поэтому вопрос к американцам. Первое. Второе. Я еще раз повторяю. Тут все в неуемном желании Трампа пойти на второй срок. Трамп, надо знать, это выходец из немецких эмигрантов, уже у него там какая-то ущербная в сознании, как у всякого эмигранта второй волны, ущербная, что он неполноценный американец. Второе, он игрок, не забудьте про его игральный бизнес. В-третьих, он шоумен, в американском понятии этого слова. Попочки, девочки, наши суперзвезды, престарелые миллионеры, которые выживут из ума, от них женятся. Это все его мир. Человеческую жизнь он ни во что не ставит. Так что не исключено, что американская внешняя разведка слушала приказы своего главнокомандующего и до поры до времени. Чем ответит Иран? Ах, Иран ответил так, что ни один американец не пострадал. Тогда они и заявили о гибели украинского Боинга. Я повторяю, там не все так просто. Як ви прокоментуєте? Буквально два слова, тому що людина задала питання. Ну, по-перше, треба зрозуміти,
Ну, дуже часто буває, що ніхто саме матеріали, які отримуються практично від спутника шпигуна, хто ж їх буде публічно демонструвати там всьому світу. Але ж ми почули від пана Зеленського, який дуже урочисто, як на піонерській лінійці, доповідав українському народу, що мені передали от, особисто значить, там, матеріали, і от я їх вже тут тримаю. У мене, чесно кажучи, інколи взагалі виникало таке дивне відчуття, що у нас єдина людина, яка працює і все там вгамовувала, це був особистий президент. Але мені йому завжди хотілося сказати, пане президент, ну то не все є ваші функції. Ви не маєте особисто приймати документи, ви не маєте особисто приймати рішення, тому що у вас має бути професійне оточення, якого, на жаль, я там не бачу. І в мене є ще одне дуже от, цікаве запитання. Його чомусь практично не торкається. Якщо прораховувати все-таки можливість значного погіршення радіолокаційного забезпечення от, тої стрільби ракетної, а ніхто не враховує, що на сьогоднішній день є надпотужні засоби радіоелектронної боротьби. І якість і стрільби, і якість зв'язку, вона могла бути штучно зруйнована саме інструментами Сполучених Штатів Америки. Чомусь цей фактор, от нібито він не існує, а він є там. І я більше ніж переконаний, що сьогодні ці технології, вони діють значно ефективніше, тому що вони знижають можливість керувати своєю зброєю, тому що ну, вона вся ж іде там. Тому тут є питання. З цього приводу, питання. Наскільки я розумію, в принципі, так воно і є. Є. Якщо це система ПВО, то радари, які працюють на велику відстань, на середню, на маленьку. ТОР – це маленька відстань. Так, да, 25 кілометрів. Тобто, якщо летить якась ракета, особливо із-за кордону, тобто цю ракету бачать спочатку радари дальньої дії, потім середньої, а потім аж до ТОРу доходить. І далеко не факт, що ця ракета долетіла навіть до цього ТОРа. І, тобто, версія, вам не здається, що вона досить дивна, тому що яким чином, то якщо була якась атака, на ТОРі цьому були б відомі факти, були б якісь дані з радарів дальньої та середньої дії. Чи не так? Ну, треба зрозуміти, я, ви знаєте, в самому першому коментарі писав з приводу того, що Іран, зрозуміло, буду робити все, аби більшість фактажу скрити, не показувати свої там організаційні проблеми там, і прорахування. Так що ми бачимо чимало от якихось несостиковок, але я, на жаль, думаю, що ми ніколи на них відповіді чесно не почуємо. Тому що цю чесну відповідь має дати сам Іран, а він вважає, що він зараз зняв всю напругу значить, сприйняття ситуації, ну, як мінімум, зовні, тим, що вибачився, прийняв на себе вину і сказав, що ми зробимо все там, аби ті, хто заслуговує, були покарані там. Ми відшкодуємо там сім'ям тих, хто загинув. Ну, і вони тим самим намагаються, саме, от, щоб деталі, от, які їм неприємні, щоб вони десь ушли на задній план. І, ну, на жаль, це, думаю, що та тактика не тільки Ірану була в подобній ситуації. Як мінімум, я це так сприймав. Дякую. Йдемо далі до інших тем. У Верховній Раді чекають на пояснення міністрів. 17 січня нардепи хочуть почути, що скажуть представники уряду стосовно високих премій. Напередодні екс-віце-прем'єр Павло Розенко у Фейсбук написав про збільшення виплати посадовцям усіх відомств. За його словами, зарплати для топ-чиновників зросли утричі, а в деякого і в 5 разів. Ще, як написав Розенко, з січня зарплата депутатів парламенту сягатиме більше 100 тисяч гривень. Втім, Давид Арахамія, лідер фракції «Слуга народу» у Верховній Раді, заявив про недостовірність цих даних. І от, пане Микита, якщо ми подивимося… Ну, понімаєте, говорити про ситуацію… Так. Подивимося, пане Арахамію. Це фейк. Тобто Павло Розенко те, що вчора оприлюднив… Повний фейк. Пане Микито, як ви вважаєте, як може, в принципі, ця ситуація, я ж так розумію, вона не вчора була, да, а була вже досить позвонили... довго, чи Порошенко почалося? Одному нашому коллеге Тарасу, не буду говорить, политехнолог, говорит, прокомментируйте выступ Милованова со 112-го. Да, это брехня. Слушай, что ты говоришь, это фейк, слуга? Да ты почитай самого министра в его фейсбуке. Он тоже брешет.
Так что нестыковочка идет. Во-первых, они повысили себе зарплату, и хорошо там директор Укрпошты получает в 2,5, в 2,3, если быть точным, долларов в год больше, чем президент Соединенных Штатов Америки. Я не верю Арахамии ни одному слову. И вас ли вам рекомендую не верить. Понимаете, в чем дело? Первое. Это признак людей, которые дорвались до власти, как известно, плебс духовный, которые дорываются до власти. В три раза больше становится злее, подлее и жестче, чем предыдущие надсмотрщики. Если предыдущая власть тупо воровала, но пыталась это скрыть, хотя и не умела, то это воруют в открытую, они смеются. Тот же Смелянский, директор почты, свидетельствует открыто, что у него два паспорта. Арахами, а у тебя сколько паспортов, слуга? А у всех остальных? А у Милованова, у Гончарука? Абрамовичус. Всех, абсолютно. Абрамовичус вообще гражданин чужой страны, допущенный до секрета в этой стране. Таким образом, они украдут сейчас землю, они проведут этот закон, как бы мы этого не хотели. И, увы, тут у меня вопросы к оппозиции. Они украдут землю. И уйдут. Кто не уйдет, но тот уже останется в кровавой мешанине, которая начнется после тотального обеднения населения. Выступал тут недавно министр транспорта, наш знаменитый автогонщик, как фамилия, простите? Червоненко. Червоненко. Червоненко резонно сказал, что где тонко, там рвется. Вот этот Боинг, это свидетельство. Он говорит, нам надо рвать, нам надо немедленно, у нас вышла из строя вся система снабжения, электроснабжения, газоснабжения и транспорта и информации. Но самое яркое – это прорыв возле Кипятка, возле центра Киева, когда залило половину Ocean Plaza, да, территории возле Ocean Plaza. То есть сношенные теплоцентрали на 80%. От того, что под землей, и того, что наверху. Все абсолютно сношено. Я, пан Сергей, добавлю, еду, лечу я с Турции года 3 или 4 назад на известной компании, не буду называть ее фамилией. Проходит девочка к пилотам, оказывается, они учились вместе. И возвращается и сообщает своей подруге. Тоже они на сиденье сидят. Он сегодня уже летит в 4-й раз. Слушайте, пан Сергей, это было 4 года назад. Почему 4-4? А як це відносить до цієї ситуації? А? А як це відносить до ситуації? Ну, если человек 4 раза, 4-й раз, вы что думаете, что это из Ирана? Вот пан Сергей вам правильно говорит. Это непрерывная цепь. Они изнашиваются, как изнашивается механизм. То есть все изношено. Государство требует тотальной переделки, понимаете? Иначе у нас что-то взорвется, у нас что-то прорвется, не дай бог дамба какая-нибудь. Самолет – это только начало. А вы спрашиваете, как… А взамен этого люди, которые ответственны, уезжают на моря, когда их самолеты падают. Не, ну, самое главное, даже не то, что не уезжают. Самое главное, они не прилетают. Вот. То есть они просто умывают руки, они знают, что они уедут из этой страны. Дякую. Хохлы им не надо, понимаете? Дякую. Цього року Крым не бюджет... наш, извините, Дима. Наш Лондон, понимаете? Цього року з бюджету на парламент буде витрачено близько 2 мільярдів гривень. Зарплатний фонд депутатів із цих грошей складатиме майже 650 мільйонів гривень на рік. Це близько 1,5 мільйонів гривень на людину. Пане Сергію, а от не здається вам, що от такі надвисокі зарплати – це така легалізація корупції в деякому вигляді, тому що раніше треба було якісь хитрі схеми видумувати, там, через там, різні фірми, ТОФ і так далі, і набагато легше просто виписати собі півмільйона, мільйон гривень зарплати щомісяця, та й сидіти собі і говорити, ці добрі люди, ці руки нічого не крали, як любив казати Ющенко. Слухайте, ну, я, ви знаєте, певний час назад, от якраз під Новий рік, коли ми там підвели якісь ітоги, аналізували то, з чим і куди йдемо, то я підписав, що одна із самих страшних трагедій, яку напрацювало собі людство, це неймовірна поляризація взагалі суспільства на земній кулі. І ця ж поляризація все росте. А Україна, вона аморальніше втричі, вп'ятеро.
Тому що абсолютно два противоходи. Неймовірна динаміка просто загибання простих людей. Ми стаємо все бідніше. Це вже визнано офіційно, як мінімум, на європейському просторі. І на цьому тлі у нас абсолютно незрозумілі. Ну, вони не можуть бути підтримані жодними там моральними або економічними поясненнями відносно зростання зарплатні. Причому ця тенденція, вона почала ще з часів Порошенка. Він зрозумів, що треба дати. Для мене таким же аморальним кроком було прийняття тоді Верховної Ради неймовірного рішення, що треба надавати бюджетні кошти на підтримку партій, які є в парламенті практично, які вже перемогли, щоб вони могли за бюджетний кошт, а не за рахунок якості своєї ідеології, роботи з самої партії там на рівні якихось первинних організацій, а за бюджет себе утримувати, вкладати гроші там в якісь там рекламні, значить, дії і так далі. І тому, ви знаєте, от, на жаль, не дивує. Настільки аморальні люди сьогодні у владі, їм нікому не соромно. Їм не соромно. Я пам'ятаю, як ми там, значить, керівника цієї «Укрнафти» там крили по-всякому, коли він мамі відправив мільйони, ще не отримані через рішення остаточного суду. Да. А сьогодні, дивіться, так це от так і зроблено. І ви знаєте, ця аморальність у владі, вона узаконена. Вона узаконена тим, що її практично ніхто не критикує. Я погоджуюсь з вами, з вашим постановкою постановки. Да, це вперше, в певній мірі, легалізація корупції. Ну, от ми тут є при владі, значить, ми маємо собі планувати і брати стільки, скільки ми вважаємо за доцільне. Мені здається, що, знаєте, я не хотів би, ну, якісь трагічні так само прогнози, як пан Микита, робити, хоча я його абсолютно підтримую. Я розумію, що він нічого не передергує, як то кажуть. А реальна ситуація така, що ми, зазираючи в завтрашній день, ну, жахом розуміємо, скільки проблем накопичується. І наше покоління це особливо розуміє, бо ми ж фахово дивимося на певні речі. І ми розуміємо, що якщо економіка гине, то не може, ну, той же голопопий політикум бігати там, значить, щось витворювати в залі Верховної Ради, якщо держава просто загинається. Тому, на жаль, я скажу, що у нас в оцей аморалість, наявність неймовірної кількості людей з там подвійним, тройним громадянством, абсолютно фігури непорозумілого походження, таких, я підтримував вас, пан Нікіта, відносно Арахамії, там, і там таких Арахамій чимало. Це абсолютні плути, це люди, які лукавлять, оббираючи нас з одного боку, і в очі нам брешуть. А вони вважають, що це нормально. Дякую. У нас є дзвінок від нашого телеглядача. Вітаємо вас, ви в ефірі. Так, вітаємо вас в ефірі, слухаємо вас, задавайте своє питання. Так, я так розумію, зірвався телефонний дзвінок. Тож, нагадуємо нашим глядачам, що ви можете долучитись до розмови у прямому ефірі. Номер телефону ви бачите на своїх екранах. Дзвінки безкоштовні. Пане Микита, от як ви вважаєте, все ж таки, якщо не дивитися дуже критично на цю ситуацію, що можна тут зробити для того, щоб якось нормалізувати ситуацію і щоб була серйозна перспектива в Україні? Так, галстук красний, да? Я красний, тому що комуністична ідеологія запрещена, тому я красний, а як хочете, так і розумієте, перший. Тут необхідна соціальна революція. Значить, ми упорно йдемо к новому миру. А мир этот от нас не зависит и от наших дурачков, понимаете, которые устанавливают цензуру печати тоже. В 2030-м Китай, где правит коммунистическая партия, обгоняет все, в том числе Соединенные Штаты по росту ВВП. Это данные Международного валютного фонда. Революция достоинства, я подчеркиваю, это была революция по претензии, что именно моральная, была только первым этапом. Іван пан Безсмертний, політичний лідер, один із політичних лідерів України бувший, дуже розумний з точки зору українського менталітету, а це був тільки перший етап. У нас же революція періодична. Нас чекає більш страшне потрясення на основі будь-якого катаклізму, який случиться. Понимаете, поэтому я начал с глобальных катастроф. Что тут надо? Тут надо партия и лидер.
Первое. Второе. В стране, которая ведет войну, и к армии, которая доведена до развала, неминуемо придет к власти военная партия. Почему? Производительность труда за последний год упала на 7,5%. Это производительность труда, ВВП, извините. Официальная цифра, это же не Василенко придумал. То есть дальше уже катиться негде. Где оно будет рваться? Это у Зеленского просто ему сейчас повезло. И с зимой повезло, и с относительным спокойствием повезло. Где оно будет рваться, неизвестно. Но вспомните второй, пан Сергей, второй Майдан. Мы шли с известным политологом, фамилию сейчас не буду вспоминать, потому что я не знаю, где он. Шли по Майдану, и она говорит, все хреново, хотя его кормили донецкие. Все хреново, это народ никогда не поднимется. На следующий день началась революция на Майдане. Любая революция, это вам скажет любой профессор и не профессор, и пан Сергей подтвердит, имеет тенденцию к эскалации, как любая война. То есть сегодня вышло 8 человек, их побили, 20 человек их побили. Завтра выйдет 200, а послезавтра 200 тысяч. Народ возмущен. Первое, они попытались ввести фашистские законы в стране, которая полностью законы про средства массовой информации дублирует 1935 год фашистскую Германию. Фашистскую уже. Я отвечаю за свои слова. Вы можете проверить этот закон. Называется «Защита народа и государства», по которому любое СМИ может закрываться. Журналисты, ну, прочитайте нынешний закон, будут вноситься в черные списки. Если этот журналист, ну, тогда печатный основной доминирует, прозвучит по средствам массовой информации, закрывают, и журналиста закрывают так, и закрывают средства массовой информации. В 1935 году Адольфом Гитлером были приняты, канцлером Германии эти законы. Ну, там-то Бородянского, Ткаченко были все хорошие вчителей. Да, я так полагаю, что ну, у них ума не хватит переписывать. Но эта история повторяется. Чем закончился фашизм? Веревочкой. Для всяких геббельсов. Веревочкой. У нас он закончится еще быстрее. Почему? Потому что все боятся слова. Этнический конфликт. Все боятся слова «погром». У нас боятся. Хотя надо об этом помнить. В этой стране был Бабий Яр. А кто в Бабьем Яру я расстреливал? А ну, возьмите книгу Юрия Кузнецова «Бабий Яр». А ну, давайте посмотрим, кто там кого расстреливал. А ну, давайте посмотрим, кто уничтожал партизан в Беларуси, палил деревни. А ну, давайте посмотрим, кто в Югославии боролся с сербами. А ну, давайте вспомним. А у нас боятся этого слова. У нас интернационализм. Да бросьте, ребята. Все это плохо кончится. Все. Я дякую. От коротка ваша репліка, я йдемо далі. З цього приводу. Слухайте, ну, це так складно. Я пан Нікітус так дуже зацікавлено слухаю, бо він говорить витончено і дуже чітко свої думки виражає. А ви знаєте, я думаю про те, що вже сьогодні там, значить, офіційно пролунало нам всім напоминання, що 16 січня вся реклама має бути тільки українською мовою. Вся зовнішня реклама тільки українською мовою. І чому зразу приходять спогади на дуже странний знятий на тлі акторів з Ліги сміху виступ пана Зеленського на Новий рік, де він так розказував дуже чітко, що неважно, якою мовою ми говоримо, неважно, як вулиці називаються, аби ми були братами, там все. Ну, і скажіть мені, де правда, а де брехня? Це ж очевидно. І саме страшне, що от ми повторно бачимо ситуацію, що всі ті потужні подачі, на хвилі яких, до речі, команда Зеленського, абсолютно віртуальна, і сам в першу чергу Зеленський, прийшов на крісло президента України, вони на сьогоднішній день не виконуються, всі базові. Я навіть про дрібнини не хочу казати. Але ми бачимо, як складно складається ситуація і навколо вирішення проблем на Сході. Ми бачимо, що всі постулати, які нам нав'язав режим Порошенко, вони абсолютно не зберігаються. І сьогодні на Рівненщині, на Тернопільщині просто радикали мордують людей похилого віку, відбиваючи храм за храмом. Це що є? Формування духовності? Та, звичайно, ні. Це боротьба зі своїм народом. І я боюсь, щоб не сталося так, що колись, пан Нікіто, щоб цей історичний момент, вже колишні наші там наслідки, не оцінили як дійсний геноцид українського народу. Я сказав такого, що визвало у вас сумнення. Ні, так, а я про слово сумнів, до речі, я скажу, що навпаки, я вас підтримую. Я поэтому і говорю, що ми забуваємо многі вещи, во-первых. Во-вторых, давайте так, у нас традиционные семейные ценности в Украине. Плохо ли, хорошо, у нас количество разводов, оказывается, дошло до 80% в течение первого года. Я обалдел, когда услышал.
В Советском Союзе считалось развод, это партбилет на стол не клали, но выговор был, строгач. Хоть так держали страхом. Ну ладно, бог с ним. А про Советский Союз уже скоро нельзя будет упоминать, потому что преступная организация нарезала Крым, нарезала Донбасс, сделала передовую страну в мире, а эти развалили все к чертовой матери, все потратили. Ну ладно, история нас рассудит, как говорил один великий человек, я его цитирую, это не я сказал. Товарищи дорогие, но ирония заключается в том, что весь квартал говорит на русском. Будем говорить одновременно. Это представители субкультуры, не потому что они хорошие или плохие. Субкультура – это все, что у нас пришло после 1991 года. Навязать украинскую культуру в том виде, в котором я говорил, русскоязычный Порошенко и семейством, тоже они не могут. Поэтому события будут развиваться помимо нас. Плюс усложняется, увеличивается, ухудшается международная конъюнктура. Меркель сказала однозначно на встрече с Путиным. Он Минские договоренности и гуляй, Вася. Собственно, что такое Минские договоренности? Ну, подумайте, после принятия закона о земле, о каком Крыме, о какой Донецкой и Луганской области, временно оккупированной территории, мы можем говорить? Они выйдут все как один, они скажут, мы защищаем свою землю за вашу и нашу свободу. Вы свое продали, так вы на нас идете? Да это ж надо, ну, это даже не надо просчитывать, это ж все это. Поэтому ситуация осложняется. Один политолог говорил, что в 2020 году все будет москаль, это не политолог, больше губернатор, все будет еще хуже. Я считаю, что вот этот год, который наступил, и следующий, они будут критичными для Украины, собственно говоря. Поэтому дай бог моему прогнозу не сбыться, но как... говорил один мой знакомый военный, который очень много воевал и видел смерть буквально в лицо. Он сказал, к сожалению, эти прогнозы сбываются. Дякую, идем далее до інших тем. Міністерство закордонних справ Ізраїлю засудило публічне вшанування в Україні відповідальних за вбивство євреїв під час Голокосту. Відповідну заяву оприлюднила прес-служба відомства. В МЗС Ізраїлю також наголосили, що, цитую, збереження пам'яті про Голокост – це боротьба з антисемітизмом, не є внутрішньою справою кожної України. Кінець цитати. Міністерство закордонних справ України відреагувало на заяву Ізраїлю. Там зазначили, що Україна рішуче засуджує будь-які форми нетерпимості та антисемітизму, та вкотре наголошує, що цивілізовані нації мають виходити з принципу вшанування усіх загиблих, а дискусії мають точитися на рівні істориків і експертів, а не політиків. Пане Сергію, що ви можете сказати з цього приводу? Слухайте, ну, таких саме от... так, мабуть, в чийсь думках колись починався і фашизм. До речі, я, ви знаєте, странним чином вам скажу, по-перше, сьогодні точиться неймовірне, і це набирає якогось такого наголосу, прагнення на Херсонщині знести пам'ятник той саме, значить, в Каховці, в отої тачанки, яка є частиною історії нашої, і яка є певним символом, ну, поколінь, які ще досі живі на цій землі. Коли ми сьогодні говоримо про реінтеграцію Донбасу, на цьому фоні психопат і злочинець Євген Карась зі своїм угрупуванням Сі-14 нам демонструє і викладає їх абсолютно безпокарно в мережі, як з вогнемету спочатку вони там тренуються, як вони стріляють з пістолетів. І виникають, оце є наш шлях реінтеграції Донбасу. І тому на цьому фоні, от той кожен рік зі смолоскипами повторюючися марш тих шанувальників Бендери, їх мало. Вони їх от можна прохувати там, скільки їх на цій землі, але саме вони поплюжать і видають себе за обличчя нашої держави сучасної, не боючись того, що нас не сприймає за це. І нам за це плюють в обличчя. І Ізраїль, і Польща там. Ну, взагалі, люди, які визнані однозначно. І давати от такі коментарі, що ні, ви знаєте, от це от, нехай собі історики десь там тільки в кабінетах там розбираються з тим, а ми будемо шанувати, ну, так можна далеко зайти. Я хотів би сказати, що один із страшних процесів, який на сьогоднішній день дуже динамічно, і він не зупиняється, це саме процес радикалізації. Причому він руйнує саме голову молодих поколінь. Коли ми читаємо, що Міністерство молоді
і спорту виділила 9 мільйонів гривень там чергових на військово-патріотичне виховання, абсолютно пронацистським і радикально-націоналістичним угрупуванням. А знаєте чому? Тому що жодне ветеранське об'єднання, яке тут існувало і має свої традиції і бажання якось впливати все ж таки на захист якихось традицій, які з покоління в покоління, їх навіть не допускають туди. Їх мордують, б'ють, обливають зеленкою. Там, ну, зараз я бачу, модним трендом стало ще і сечу використовувати. Вони ж у нас так само радикали розвиваються в своїх прийомах. От це саме страшне. Ми страна, в якій немає ідеології зовсім, а їй нема на чому формуватись. Бо у нас нема абсолютно економічного фундаменту. Політики, які абсолютно всі маріонеточні, вони рахують і створюють все злидні, які вони тільки вважають за доцільне. І ніхто не аналізує того, що в державі вже багато років нема цільної ідеології, за рахунок якої може. Я згоден з паном Микітою. Україна, які притаманні дійсно і потужні сімейні традиції, та й духовність чимала, її можна було б розумно розвернути і взяти як базис для підтримки. Все ж таки суспільство може згуртуватись навколо дійсно якихось чесних і прозорих ідей. Але знову ж таки, ми можемо з вами зараз назвати хоч одну партію, яка дійсно мала би потужну цільну ідеологію. І ви не случайно сказали, що нам треба ще розбиратись. У нас такий же штучний опозиційний блок в тому парламенті. Вони голосують саме так, як треба чомусь владі в потрібний момент, а в більшості займаються своїм бізнесом і вирішують свої проблеми. Ну що це, хіба це опозиція? Пане Микито, в мене до вас таке запитання. От якщо цитувати заяву, частину заяви нашого МІДу, що цивілізовані нації мають виходити з принципу шанування усіх загиблих, а дискусії мають точитися на рівні істориків, експертів та а не політиків. Тобто, в принципі, я вибачаюся, да. Тобто йде мова саме про усіх, тобто навіть тих, яких покарали Нюрнберзьким трибуналом та присудили там до смертної кари, навіть цих треба вшанувати. Чи когось ще? Ну, євреї і поляки весьма і весьма остро реагують на проявлення, як вони називають, націоналізму, да, или як це? Они весьма остро. На что националисты посылают их и правильно, в принципе, делают со своей точки зрения. Я хотел вам сказать один факт, который мало кто знает в этой аудитории. Не здесь, а там, за кадром. Геббельс был вторым после смерти Красного Барона асом, а потом стал первым после смерти Красного Барона, я забыл фамилию, Первой мировой войны. В эскадриле Геббельса 20% были этнические евреи. Они в этих кипах, они плетали. Ну, парашютов же не было, они одевали это как символ и вперед. Не Геббельс, а Геринга? Геринг, говорю, Геббельс, говорю, Геринг. Через 10-15 лет боевики товарища Геринга, товарища, он же национал-социалист, поволокли своих бывших однополчан, уцелевших, куда? В газовые камеры. И поэтому фашизм родится не потому, что вы этого хотите или не хотите. Это болезнь, она захватывает все общество. Возникли на основе нашей нет. Я хорошо знаю движение «Свобода» и лично знаю Технобока. Однозначно нет, там оно более лояльное к другим нациям и национальностям. Это из него сделали страшилку для Москвы. Но дело в том, что, вот, как правильно коллега есть говорит, существуют различного вида экстремистские организации, которые рано или поздно, придущие вслед за Зеленским, будут давить, а те будут сопротивляться. Понимаете, это одна может быть из причин гражданского конфликта на Украине. То есть закрытие русских школ. Но я не против бити москалів, розумієте, щоб вони всі повиздихали. Але 200 школ, я жартую, конечно, но 200 школ закрыть сразу, школ, лицеев и прочее, прочее. А куда пойдут эти школьники? Они что, в 9-10 лет начнут переходить на украинский язык общения между собой? Они никогда в жизни не перейдут. Они будут географию, историю, этот. Они учили до 8 класса на русском, а теперь будут учить на украинском. Они дипломы хотели на русском, а теперь получат на украинском. Да. А что Донец Донбасс скажет, который вообще сроду не говорили на украинском, кроме пару письменників, які там живут? Дякую. У нас є дзвінок від нашого телеглядача. Вітаємо вас, ви в ефірі. О, добрий день. Я? Дякую. У мене таке питання до ваших поважних гостей, якщо їх можна назвати поважними.
Ну, дивіться, ви кажете, там наша влада, ось яка зараз, вона погана, така сяка. А хто вибирав цю владу? Ну, звичайно, не вісти сидити в цій студії, але ж народ 75% набрав, вибрав їх. Ну, так, значить, народ тупий чи як? А що ви думаєте, що народ умний? Народ розвращається. Один за красне, другий за жовте, третій за... Стара пісня. А що касається мови, будь ласка, два слова ще. Значить, в мене людина, яка 50 років поїхала на захід, вона вивчила за півроку в Германію поїхала, німецьку мову вивчила. От вам приклад, а ви кажете, хто буде вчити українську? Ви прекращаєте от це хімію місті, особливо це червоному галстуки. Ваш коментар, пане Микита. Я дуже рад, що ви недоволі. Перше. Второе. Еще Аристотель сказал. А если не верите, может, вы знаете, Аристотель это такой греческий поэт. Ну, философ, правда. Вот на руинах Парфенона, национального собрания Древней Греции, было написано не «бравое большинство», не «правое». Поставьте слово «глупое». А кто выбирал? Януковича. Кто выбирал? Ющенко, чья жена построила больницу будущего. Кто выбирал Кучму, который продал всю Украину? Нет, милый мой, право меньшинство. Это любой знающий философ скажет. Если бы я был политиком, я бы сказал, конечно, вчить мову, вчить т-т-т, будьте хорошими, подыхайте, как собаки. Вы же пенсионер. Вы сколько получаете? 2500? 3. Ну, минимальная пенсия 1600 гривен. 1600 гривен. Ну, минимальную пенсию получает. А прожиточный минимум вот. Больше. И вы всерьез решили, что половину населения Украины, которая так или иначе владеет русским языком, ну это псевдорусский, я понимаю, это советский скорее язык, будет изучать украинский за полгода? Вы мне, преподавателю, об этом говорите? Не надо нас дурить, поэтому не надо говорить, народ дурный. Греки еще сказали, что большинство – это не правое большинство. Вся история Украины, которую довели уже до гражданской войны, до гражданского конфликта, свидетельствует. Вы сами и выбирали. Кстати, я не голосовал. Я в буржуазном парламент не играю. Спасибо. Дякую, пане Сергію, ваш коментар з цього приводу. До речі, до нас добрався дуже типовий телеглядач. Він спочатку образив нас на всяк випадок. Знаєте, от є такі люди. Сказав, що, ну, якщо у вас можна там благородними чи якось нам сказав, ну, то Бог йому суддя насправді. І, на жаль, для мене абсолютно очевидно, що є чимало тем, вони дуже базові, і вони не мають єдиної точки зору, на жаль. І так механічно суто підходити, що треба заставами бути всі там через 3 місяці говорити, не можна. Насильно пов'язана мова, вона ніколи не буде об'єднувати народ, вона навпаки буде його розділяти. Це частина культури, частина нашої духовності, там все інше. Мене інше дивує. Це говорять люди, які так прагнули до європейських цінностей, що вони поперлися в кінці 13-го року виворачувати булижники там на Майдані. Але вони не дивляться на реалії цієї Європи, яка сьогодні, ну, сприймає всі віросповідання, яка сприймає всі мови, які є. І більшість європейських держав, вони не моноязичні. Як мінімум одну, дві там мають, три навіть. Тому чому 4-5, от ми дуже вибірково, да, так діємо. От там от ми говоримо, там, що от там, то є якісь цінності, але які як ми починаємо деталізувати, то нам ця цінність не підходить, ця не підходить. А ці цінності, вони можуть існувати тільки в комплексі, вони всі залежні одна від одної. І тому я думаю, що, на жаль, ми бачили, що саме от мовне питання, вони протягом всієї нашої парламентської історії були провокативними. Там, ну, Петро Олексійович трошки підтворив, бо він нам всунув у Томас, тому і про мову навіть забули, там, значить, бо ми не розуміли, що з нашою вірою хочуть зробити. Я переконаний в тому, що Україна дуже розтягнуте суспільство, і нас обманюють, і ми вибираємо, да, маніпулятивно вибираємо, зовсім не тих, кому, можливо, потрібно, але ми не завжди це розуміємо, коли вибираємо. Дякую, пане Микита. Тут у мене ще таке питання, от зараз анонсували Трудовий кодекс, і Федерації міжнародні профспілки, вони розкритикували та сказали, що він порушує низку саме європейських норм та міжнародних норм, та Україна підписалася під тим, що вона не буде їх порушувати, але все одно ми бачимо текст законопроекту, який 27-го числа опублікував наш
Кабмін. Яким чином це можна, от ви можете прокоментувати, тому що це фактично відмовляє, якщо Україна відмовиться від своїх зобов'язань, як це розуміти? Дуже коротко, бо у нас одна хвилина до кінця. Ні, ну тут в этой, на этой стороне надо рабы. Это понятно, что когда продадут землю, сюда вернутся те же персы, те же арабы, те же евреи, те же китайцы. Они привезут сюда из Индостана, Пакистана наемных работников. А вы або подыхайте, або езжайте в Польшу на заработки. Ну, скорее, он подобно этому пенсионеру, до этого времени из-за нехватки лекарств опять подорожали. И дороговизны лекарств, все пенсионеры, 11 300 000 пойдет небытие. Тут останется только то количество, которое надо будет попки вытирать и всякую гадость за приезжими. Вот и все. А зачем вам трудовой кодекс? Вы не люди, вы рабы. Зачем рабу трудовой кодекс? Вот, пожалуйста, вам следствие капиталистической эксплуатации и отсталости нашей страны даже в той системе координат, которую мы сами себе выбрали. Вы говорите, не народумный. Да, я дякую. Час нашої розмови добіг кінця. Зі мною в студії були експерт з питань безпеки Сергій Шабовта та медіаексперт журналістики Микита Василенко. Дякую за розмову, за коротку паузу. Ми повернемося до ефіру, тож дочекайтесь.